Доброго ранку. Студія Оксана Туз. Смертельна аварія сталася сьогодні вночі у Рівному. Як повідомив речник Нацполіції області Антон Крук, близько першої години ночі 43-річний водій мерседесу не впорався з керуванням та врізався в огорожу. Чоловік загинув на місці події. З власних джерел нам стало відомо, що загиблий голова громадської організації, спілка учасників АТО і захисників вітчизни Горинь. Більше про це у наших наступних випусках. Від учора на прийом до сімейних лікарів рівняни записуються через електронні реєстратури. На базі медичного центру на Драгоманова офіційно презентували інформаційну систему Хелсі. Вона містить базу всіх сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів Рівного. Записатися на прийом до свого лікаря можна в реєстратурі медзакладу або самому через спеціальний додаток на смартфоні. Електронні реєстратури запрацювали одночасно в усіх трьох центрах ПМСД Рівного, повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Ісків на презентації інформаційної системи Хелсі. Після Рівного електронні реєстратури, зі слів директора з провадження системи Хелсі Євгена Донця, мають запустити у Здолбунові. Є профіль, так. Можемо подивитися календар свій. Натискаємо на календар і ми бачимо, коли є вільний час, коли можна записатися. Вибираємо лікаря. Вибираємо причину звернення. Якщо створена електронна медична карта, займає 1-2 хвилини. Якщо електронна медична карта не створена, приблизно 5 хвилин. Цікаво, чи в перший день я зможу записатися. Намагаюся знайти свого лікаря в цій базі. Вибрала місто Рівне. У мене просто, можливо, інтернет дуже повільний, я ще не можу знайти. Педіатра знайшли, а сімейного не знайшли. Питання не в системі, питання в тому, що не всі лікарі внесли свої дані, не всі ще перестали працювати по старій системі, тому якщо у лікаря, лікар може бути внесений в систему, але у нього немає графіка роботи, то ви не зможете до нього записатися. 2 роки ми працювали з одною інформаційною системою, в принципі, напрацювання певні є, відчули, що це дійсно зручно, тому що насправді от тут працюю і біля реєстратури кожен день хожу і бачу, відколи в нас пішов збій з попередньою електронною системою, так, тобто не можна було записатися. Знову появилися черги, тому що вже більше як півроку тут черг у нас не було. Надати оригінал висновку комісії при Міністерстві охорони здоров'я щодо причини смерті 5-річного Миколи Антонюка. З таким проханням до прокурора Василя Суржука звернувся адвокат Костянтина Думановського Борис Савчук. Чергове засідання у справі колишнього лікаря обласної дитячої лікарні, якого обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків, відбулося вчора. Своє прохання адвокат Борис Савчук аргументував тим, що в матеріалах справи містяться 2 висновки цієї комісії, які суперечать один одному. Прокурор зазначив, що оригіналу висновку у них немає. У підсумку вирішили, що суддя направить в МОЗ ухвалу, аби отримати оригінал висновку. Наступне засідання у цій справі має відбутися 26 березня. У справі на томі першому, на сторінці 227, є копія з підписом лише одного Діброви, копія, не оригінал. Погано чекаємо копію. І дійсно є таке заключення. В другому томі, на сторінці 19, з іншою текстовкою, є такий самий зразок. В чому різниця? В одному заключенні він категорично вказує відносно хвороби, а в іншій вказує ймовірно. І таким чином, який брати до уваги? Потерпілі вважають, що це просто йде банальне затягування часу. Ми змушені погодитися з думкою, в принципі, обвинувачення і не заперечуємо. Нагадаємо, колишнього лікаря обласної дитячої лікарні Костянтина Думановського обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків. Мова про події, які сталися у листопаді 2015 року. Тоді 5-річного Миколу Антонюка із підозрою на апендицит привезли до обласної дитячої лікарні. За кілька годин він помер. Батьки Миколи Антонюка звинувачують лікаря Костянтина Думановського у неналежному виконанні професійних обов'язків, який того дня був на чергуванні. Суд триває більше 2 років.
На 100 гривень більше отримують в березні майже 64 тисячі пенсіонерів області. Це найменший розмір доплат. Ще 60 тисячам пенсії збільшать на суму від 200 до 500 гривень. Також частина пенсіонерів отримує у березні та квітні одноразову індексацію у розмірі 1205 гривень. Про це повідомила заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в області Тетяна Панащук. Загалом, за її словами, підвищення пенсій торкнеться 220 з 285 тисяч пенсіонерів краю. Проведено автоматизований перерахунок пенсій, проіндексовані пенсійні виплати отримувачам пенсій за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, за вислугою років. Крім того, проіндексовані пенсійні виплати ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС категорії 1. Також встановлена цією постановою одноразова індексація пенсій. Це проіндексовані пенсійні виплати за 2015-2016 рік. І розмір індексації буде виплачено у березні-квітні у двох місяцях рівними частинами по 1205 гривень 0,9 копійок, 1205 гривень 0,8 копійок. Але ця одноразова індексація виплачується за таких умов. Чоловіки мають стаж страховий 35 років, жінки 30 років, якщо пенсії їм призначені з 1 жовтня 2011 року. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжать Оксана Жужельська та Іван Трофимчук.